Останнє ми бачили дівочий гурт «Phantom X» в повному складі декілька місяців тому. І вуаля, все змінилося. Чи назва гурту так доленосно вплинула на дівчат, чи ще якась потойбічна сила шоу-бізу? Але ж після перезавантаження гурту конкуренція у шоу-бізнесі не зменшиться. Як і чим відтепер буде привертати до себе увагу музичний проект з єдиною солісткою Поліною Крупчак? До речі, там, де оновлення музичного проекту, там і нова пісня. А у випадку працьовитої Поліни ще й кліп. Все це одразу презентували днями у столичному клубі. Свято зробили з розмахом. Ми приготовили для гостей масу інтересного. Это ексклюзивні закуски, это море шампанського, это, конечно же, розыгрыши, призы, подарки. Я думаю, будет не скучно. Серед запрошених гостей була і український дизайнер Юлія Сухорукова. Вона вже думає над співпрацею з гуртом. Поліна мені дуже подобається як виконавець, тому я буду дуже щаслива подивитися кліп. І ось він, момент істини. Дебютний виступ співачки і презентація відеороботи на пісню «Чужая другая». Творча команда сподівається, що це однозначний хіт. Локацію для кліпу обрали мальовничий Лімасол на Кіпрі. Але без форс-мажорів не обійшлося. У легендарній бухті, де народилася богиня кохання та краси, Поліна отримала неабияку дозу адреналіну. Я таких відчувань не переживала прежде, от в той момент, коли я заступила на камінь Афродити, почався дощ. Началась гроза, и вот ты находишься на расстоянии на огромном от воды, от этих волн, это все бушует. Ну, на самом деле очень страшно физически, то есть такі ощущения колоссальные. Меседж відеороботи доволі печальний, але повчальний. Про нещасливе кохання. Дівчата, слухайте і міцно тримайте своїх половинок. Однозначно не умирать и не складывать крылья, потому что жизнь продолжается, и если так случилось, значит так должно было случиться. А когда люди встречаются или расстаются, то участвуют два участника этого процесса, значит оба что-то делали не так. Підтримати оновлений Phantom X прийшов і колега Поліни по сцені Віталій Козловський. Мне вот хочется просто сегодня пожелать Полине какой-то точки отчета новой, чтобы она также, наверное, воспринимала музыку, как я, потому что музыка – это не просто музыка, там вот выйти на сцену и попеть. Это все-таки намного глобальнее, этим нужно жить, этим ради этого нужно многим, наверное, жертвовать, чтобы достигать каких-то успехов. І наостанок, чим збирається дивувати Phantom X у найближчому майбутньому. У Поліни вже знято ще кілька відеороботи. От в декабрі планується зніматися відеоробота, пишеться альбом, підбирається репертуар, тому робота кипить.